Тимур Бакурідзе – прихожанин католицького храму. З родиною святкував Великдень тиждень тому. Чоловік каже, цьогоріч довелося відмовитися від традиційного візиту до церкви та освячення Великоднього кошику. Родина дивилася богослужіння онлайн. Все проходило в такому режимі, всі задоволені. Головне було отримати благодать і в душі, в серці відчути приход Христа, воскресіння, відчути на собі, в своїх родинах Святий Дух, котрий приходив і наповнював наші душі і серця. Влаштувати особистий храм вдома збирається і дніпрянка Тетяна Запаря. Вона з усіма православними християнами святкуватиме Великдень цієї неділі, 19 квітня. І пасочку спече, і крашенки підготує. А от службу Божу дивитиметься наживо по телебаченню. Великодні богослужіння з усіх церков транслюватимуть у прямому ефірі українських телеканалів. Завдяки тому, що ми можемо дивитися службу онлайн, ми можемо дивитися служби з будь-якого міста, обирати будь-який храм. В нас навіть не обмеження, а більше можливостей з'являється. Ми можемо навіть дивитися служби з інших країн. Буду дивитись вдома службу онлайн, і для мене буде найбільшим випробуванням те, що вперше за всі роки я не поїду до батьків. Священники кажуть, звісно, присутність біля телевізора не замінить богослужіння в церкві, але закликають поставитися до вимушених правил з розумінням. Радять уважно слухати Слово Боже і молитися. Молитва здатна подолати будь-яку відстань. Це не посягання на наші релігійні свободи, не посягання на наші релігійні практики, це просто прохання уберегти себе і оточуючих від зараження небезпечною хворобою. А релігійні практики, повторюю, от ми перенесли трошки в інший формат. Вони не змінилися. Давайте будемо відповідальними громадянами. Бо віра – це, перше за все, відповідальність перед Богом, відповідальність перед оточуючими людьми, відповідальність перед собою самі. Поліція також попереджає вірян – Великдень – не привід порушувати правила карантину. Безпосередньо будуть відправи в храмах, але храми будуть за зачиненими дверима проводити ці відправи, і там буде знаходитися не більше 10 чоловік. На території храмів, скажімо так, в дворовій території, у нас не буде жодної людини. Тому посвячення пасок біля храмів цього року відміняється. Міський голова Дніпра Борис Філатов пригрозив священнослужителям. Якщо будуть ігнорувати правила карантину, зостануться без світла та води. Кроме штрафов от полиции и уголовных дел, вы получите весь комплекс мероприятий от городской власти, откатанных на наливайках и пунктах металлоприема. Хотите сидеть без воды и света, с заложенными дверями и перекопанными дорогами? Мы вам все это обеспечим. Также ждите отмену документов по земле и любых разрешений на реконструкцию. Аби убезпечити містян від масових зборів, у Дніпрі обмежать рух громадського транспорту з 13 години 18 квітня до 6 години ранку 20 квітня. Залишайтеся на свята вдома, не дайте вірусу вкрасти у вас Великдень. Кристина Малікова, Денис Крикус, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».